Таким чином з Мілини-Інгулу піднімали затоплену частину мосту. Роботи з розведення та підйому розпочали о 8:30. Підготовка розпочалась днем раніше, 25 березня. В Миколаїв транспортували підйомний кран херсонської підрядної компанії. На річці Інгул після шторму знесло пішохідний міст. Задача – встановити міст на штатне положення, тому що на зараз маршрутки їздять в обмеженій кількості людей. Багато людей користуються цим мостом. За допомогою крану з підйомністю 180 тонн підняти цей міст і встановити на штатне положення. На даний час вдалося зрушити з місця затоплений міст на 2,5 метри. Зараз залишилось ще 1 метр. На виконання робіт, на встановлення пішохідного моста задіяно декілька організацій, в тому числі ЕЛО «Автодоріг», ЧАО «Южмормонтаж», суднобудівний завод «Океан», 61-й завод. На сьогодні десь о 5 вечора планується завершення робіт по встановленню місця на штатне положення. Наступні кроки – встановлення донних якорів, ремонт ригельних замків та відновлення перильної огорожі. Загальна вартість ремонтних робіт уточнюється. Катерина Максименко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.